Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо з вами разом розмовляти на усі теми, які стосуються як України, так і світу. Одразу хочу представити гостя цієї години у нашій студії. Це Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ. Я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що долучились до нашого ефіру. І одразу перейдемо до ось такої новини. Голова Національної поліції Сергій Князєв констатував відсутність підозрюваних у справі розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета. Про це він сказав сьогодні на підсумковій прес-конференції. Слідство схиляється до версії про професійні мотиви вбивства, але ні організаторів, ні виконавців вибуху не встановило. Ось про це сказав сам Сергій Князєв. От, пане Іване, до вас питання наступного характеру. Чому бачимо, що немає ані підозрюваних у цьому вбивстві, ані не знайшли виконавців? Це можна сказати, що дуже професійно планувалося це вбивство? Чи який взагалі висновок можемо зробити ось таких от заяв пана Князєва? В Україні відбулося 1700 вбивств цього року, минулого року, так? Рівень розкриття цього року 1397. Тобто на 300 вбивств менше цього року відбулося. Рівень розкриття вбивств у нас наближається до 90%, 89%. Якась частина вбивств є висококваліфікованими вбивствами на замовлення. І відповідно ми розуміємо, що правоохоронна система України, а це не є таємницею, правоохоронна система в усьому світі, вона розуміє це як дуже серйозний виклик для себе і далеко не завжди знаходить можливість протиставити при сучасних можливостях, протиставити злочинцеві, знайти, виявити злочинця і притягнути його до відповідальності. Подекуди подібні замовні вбивства в світі розкривалися впродовж багатьох років, можливо, навіть десятки років, і це і вбивство, в тому числі журналістів в Сполучених Штатах. Там є справи, які тягнулися впродовж 8, 9, 10 років. У нас є сподівання, що вбивство Шеремета – це те вбивство, яке буде розкрите. На даний момент українське суспільство, як і в принципі всіх тих людей, які спостерігають за ситуацією з тим, як ведеться слідство, зацікавила б виключно одна інформаційна новина. Те, що вбивці знайдено, вбивці притягнуті, вбивць знайдено, і вони притягнуті до відповідальності. Такої новини на сьогоднішній день Національна поліція повідомити українському суспільству, на жаль, не може. Але це не означає, що не ведеться слідство, це не означає те, що не рухається правоохоронна система до того, щоб виявити цих вбивць і притягнути їх до відповідальності. Можна багато говорити і, власне, про це періодично дає повідомлення Національна поліція і про кількість опитаних свідків, і про кількість гігабайт інформації, яка була опрацьована. Але разом з тим це не та відповідь, яка потрібна. Знову ж, на даний момент підозри нікому не пред'явлені, вбивці не виявлені. Чи може взагалі бути таке, що вбивці або замовники знаходилися за теренами нашої держави? Ми можемо обговорювати ті тисячі зараз підверсій в межах 5 основних версій, які були висунуті, і проговорювати, де можуть знаходитися, хто це були, чи це жінка, чи це чоловік, але навряд чи це ефективно, тому що вбивства насправді не розслідуються в межах телеефірів чи взаємного якогось пейнтболу в Фейсбуці. Це робота слідчих, робота працівників поліції, тих служб, які залучаються, експертів і таке інше. Ми сподіваємося, що відповідь, та, яку очікує українське суспільство, буде дана рано чи пізно. Ще от тоді, 16-го року, після цієї трагедії, після вибуху, Хатя Деканоїдзе сказала, що за потреби будуть просити допомоги у ФБР. Така допомога була попрошена саме тоді, влітку ще 2016 року. ФБР допомогли в частині експертизи, в частині аналітичних якихось розробок. Отож, які версії взагалі, і чи можете озвучити, в зв'язку з чим було пов'язане це вбивство?
Чи знову ж таки Я не хотів би повторюватися зараз в межах тих версій, які були. Нам треба чекати, що дасть слідство, і я думаю, слідство якусь поточну інформацію з часом дасть, але це не буде розслідування в прямому ефірі. Добре, перейдемо плавно від цієї теми до взагалі вбивств. От знову ж таки вибухи спостерігали цього року у центрі міста, і Тимура Мохоурі підірвали те, що машина на Бессарабці. Взагалі, розкажіть, будь ласка, поділіться спочатку статистикою стосовно злочин і розкриття злочинів. Що заважає розкривати злочини зараз? Чи професійна діяльність, тому що бачимо із суспільства проявляється інколи така собі недовіра до правоохоронних органів. От, будь ласка, розтлумачте статистика і який відсоток зараз розкривання. Що нам важливо всім українцям розуміти, що коли ми розповідаємо безпідставно, а з 2017 року, з року перелому в роботі правоохоронної системи, поліцейської системи української, це справді рік серйозного перелому, ми маємо загальні дві цифри. У нас в середньому на 10 інколи до 25-30% знизилася кількість тяжких, особливо тяжких злочинів в Україні. Впродовж 2017 року порівняно з 2016 роком. Розкриття злочинів в цілому по Україні збільшилося в цей же час. Розкриття збільшилося на 10-15%. Тобто у нас стало принципово менше тяжких, особливо тяжких злочинів. Це такі, як убивства, такі, як тяжкі тілесні ушкодження, такі, як грабунки, такі, як хуліганства різні, так? Тобто крадіжки. І на серйозний відсоток, не в межах соціологічної там погрішності чи статистичної погрішності, на серйозний відсоток збільшилося розкриття. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що превентивні заходи, які вживає Національна поліція по діалогу з суспільством, зрештою, суспільна позиція, правильна суспільна позиція тих правильних людей, які розуміють, що за раціональним підходом до рівня злочинності і до того, що треба говорити, як треба говорити, чи треба сіяти паніку, чи треба утриматися від паніки. Якраз завдяки правильній позиції превенція здійснюється і менше охочих в Україні робити злочинів. Для тих, хто вже зробив злочини, відповідно, більше їх притягнуто до відповідальності. І оці два комплексних показники показують, що правоохоронна система почала працювати. В цьому немає нічого дивного, тому що ми під це загострювали нашу поліцейську систему, що вона після реформ, після переатестації, після низки тих заходів, які були здійснені, звільнення непрофесійних, недобросовісних працівників, після навчань для тих людей, які зараз працюють, що вона має працювати якісно і ефективно. Відповідно, ми розуміємо, що зараз для нас нічого дивного, те, що поліцейські починають працювати, вони починають любити свою роботу, вони бачать, що люди їх чим далі, тим більше поважають. У нас динаміка є по соціології. І, на жаль, тепер мушу сказати, що якраз якщо ми мислимо нераціонально, якщо ми мислимо емоційно, ми закриваємо очі на факти, на конкретну статистику, яка може бути підтверджена там і в поліції, і в прокуратурі, і в медицині, тому що це ті бази, які перетинаються. Їх неможливо принципово сфальсифікувати. Якщо і можливо, це буде той виняток, який буде виявлено і винного покарано. Стосовно І та частина суспільства, я тут би хотів завершити думку, що ті люди, які безпідставно говорять, що у нас зростає злочинність, що поліція не справляється, там правоохоронна система не сприймається. Дорогі друзі, українці, ви повинні розуміти, що таким чином ви даєте інструмент в руки злочинцю. Ви робите цю злочинність більшою, тому що молодий хлопчина, який слухає авторитетного дядьку чи жіночку, яка про таке заявляє, волає там десь в своїй істериці, в своїй фантазії, зараз, яка знову ж не підтверджується реальною статистикою нашою, то ця молода людина навпаки, вона думає, ага, ну чому мені не скористатися своїм шансом? І не заробити зараз грошей, десь когось не пограбувати. Дивіться, воно ж все зростає. Да, більше грабунків, поліція не справляється. Тобто, якщо ми формуємо такий соціальний контекст,
то таким чином ми стимулюємо до злочинів молодих людей. Через те це питання в здоровому суспільстві, в суспільстві, яке розуміє ці загрози і виклики, питання формувати здоровий підхід. За хороші речі, відповідно, це заохотити, за погані речі покарати. Я сподіваюся, що Україна рухається і рухатиметься до цього напрямку. От стосовно ще хотів спитати, ось на плазмах бачимо фотографії Так, бачимо з того з Тимуром підриву. Маховим. Так. Які зараз дані є стосовно цього підриву на Ну, у Мосфет? нас, давайте так, у нас є ті провадження, якими займається Національна поліція, є провадження, якими займається Служба безпеки, є провадження, які там знаходяться в прокуратурі. Відповідно, наразі у нас теж немає відповіді по цьому. Але сьогодні голова Нацполіції Сергій Князєв сказав, що і в даному випадку, і по кількох інших резонансних випадків є підстави говорити, що ближчим часом суспільству будуть надані відповіді, які його задовільнять. Тобто слідство рухається, і для того, щоб не дати додаткові аргументи в руки злочинцям, для того, щоб вони не уникнули відповідальності і покарання, слідчі абсолютно підставно і правильно розуміють, що треба давати ту інформацію, яка допоможе знайти злочинця, а не уникнути йому відповідальності. Це не унікальна ситуація для України. Це не вигадані злочинною владою, злочинною там поліцейською системою якісь унікальні там формули. Це працює в усьому світі. Поліцейський слідчий скаже рівно скільки дозволить йому наблизитися, і те, що дозволить йому наблизитися до злочинця, для того, щоб притягнути до відповідальності. Чому так довго і так важко розкривати ось такі злочини ось такого характеру? Тому що злочинний світ так само використовує найновіші технології. Тому що злочинці теж розуміють, що треба приховувати своє там обличчя якось. Вони використовують весь той набір найсучасніших інструментів, які виробив злочинний світ, для того, щоб завдати шкоди людям. І, на жаль, повноцінно 100% ефективних способів протидії злочинності не вироблено в жодній державі світу. Найуспішніших, найтехнологічно розвинутіших, там, де поліцейські отримують в рази більші зарплати і мають вищий соціальний рівень, там, де технічно забезпечені поліцейські системи і система, зрештою, безпеки. Так, але там так само 100% протидії подібній злочинності немає. Я думаю, що є можливість рухатися в тому, щоб до 100% у тоталітарних державах, наприклад, так? Тоді, коли кожна людина буде знаходитися під ковпаком цієї держави, шах лєва, шах вправо, розстріл або в'язниця, і відповідно в тоталітарній державі, можливо, деякі отакі елементи злочинності можна долати за рахунок того, що закручувати гайки. Зберегти баланс між демократичною державою і безпечною державою – це завдання, яке ставить перед собою весь цивілізований світ. З тим, щоб кожного не перевіряли, з тим, щоб за кожним не стежувало надремне пильне око, кожному там, за кожним його кроком, так? І ми говоримо, що у нас є демократична держава, у нас є можливість людей почувати себе вільно, але цими можливостями, на жаль, ми змушені говорити, що користуються в тому числі злочинці. Можливості України як демократичної держави. Давайте згадаємо ще один вибух, який місцями відбувся під каналом «Еспресо». Так. Його кваліфікували як замах на народного депутата. Які дані зараз є? Чи є підозрювані, вихід? Є двоє загиблих, є троє поранених, які прооперовані зараз, і, слава Богу, будуть жити і повноцінно працювати. У нас є кілька кримінальних сюжетів, трагічних, на жаль, кримінальних сюжетів, в тому числі я до цього замаху на вбивство і вбивства двох людей додав би вбивство Аміни Окуєвої, які так само проходять, ведеться по ним розслідування. І Ну, наскільки ми всі сьогодні зрозуміли, наскільки уповноважило слідство по кожній з цих справ, слідство уповноважило голову Національної поліції, ми всі будемо чекати позитивних новин. От у зв'язку з такими вибухами, цього року їх почастішало, на жаль, чи зросла терористична загроза взагалі в нашій країні?
Ну, терористична загроза у нас висока. Україна знаходиться серед тих країн, які знаходяться в смузі високої терористичної загрози, бо у нас іде війна. І війна не закінчена. Відповідно, у нас є агресор, який зацікавлений в тому, щоб в Україні відбувалася дестабілізація як в головах, так і на вулицях. Цей агресор досі не умиротворений. І ми розуміємо, що нам ще треба буде багато чого зробити для того, щоб вважати Україну безпечною і захищеною від терористичних загроз державою. На жаль, сказати, чи зросла вона, чи не зросла активність, так, ми бачили цієї осінню, ми бачили цілу низку спроб, замахів. Разом з тим, підстави говорити, що правоохоронна система справиться в тому числі з цими викликами, мені дають кілька моментів, кілька серйозних реалізацій, тоді, коли були виявлені і ліквідовані злочинні групи. Ви згадаєте, цієї ж осінню була виявлена і ліквідована злочинна група, яка організовувала зневагу до місць там пов'язаних з пам'ятниками євреям, посольства, вибухи на території американського, польського посольства, так, синагоги, обмальовування, всі ці граната в Києві на Грушевського. Тобто це дії, які спрямовані на розпалювання міжнаціональної ворожнечі, релігійної ворожнечі і таке інше. Ця група, яка по 9 епізодах зараз звинувачується, вона знаходиться в досудовому слідстві зараз і буде передана в руки правосуддя. Буквально тиждень тому була виявлена група, яка вчинила замах на директора концерну «Укрспірта» і ще кілька таких теж справ, які були резонансними в Києві, які були помітними достатньо і прозвучали на весь світ. Замах на Харабарюша розкритий, так, ми мали теж резонансний цей замах, там є виконавець цього замаху. Тобто притягуються до відповідальності злочинці, які виконували, а інколи притягуються до відповідальності і ті особи, які організаторами виступали цих злочинів. Тому у мене є підстави говорити, що з часом ці злочини можуть бути розкриті і суспільству будуть надані злочинці. Розкажіть ще, наскільки вдало і часто вдається попереджати замахи, вбивства, терористичні загрози? Ну, і бачите, чи співпрацюєте ви з кимось? Не всі подібні випадки стають предметом для суспільного обговорення, але Служба безпеки і Національна поліція тісно співпрацюють в тому, щоб попереджувати замахи на тих осіб, які є публічними, які є помітними, на яких є зацікавлення з боку терористичних спецслужб проросійських в тому, щоб здійснити замах і таким чином нездоровий резонанс в Україні породити. Таких випадків було і в 2017 році, починаючи від замаху на Антона Геращенка. Так, такі замахи попереджаються. Ще одне хотів пригадати резонансне вбивство стосовно Дениса Вороненкова. Як вже стоїть крапка у цьому розслідуванні? Ну, там виявлено вбивця. Вбивця був застрелений на місці злочину. А замовник? Там замовник був названий генпрокурором. Це Тюрін, той, який переховується зараз в Росії. Так, тобто, я так розумію, за тим, що дав генпрокурор, так, ця справа є розкритою зараз і притягнути до відповідальності замовника цього вбивства не видається можливим тільки через те, що він переховується на території іншої держави. Ще таке питання. Дуже багато нелегальної зброї у нас на території, на мирній території України зараз. Чи пов'язано це з антитерористичною операцією, яка проходить зараз на Сході? Чи така ситуація завжди була в Україні? Просто зараз вона у таких реаліях частіше привертає увагу? Звичайно, пов'язана. Звичайно, наявність великої кількості зброї, вона пов'язана в тому числі з проведенням антитерористичної операції. Те, що значна частина людей, ті, які раніше не мали доступ до зброї,
Вони отримали цей доступ до зброї. Ми маємо приблизно однакову за минулий рік і за цей рік кількість вилученої зброї. Це понад 2000 кожного року одиниць вогнепальної зброї, ну, тобто стволів, так, до розуміння. Значна кількість гранат вилучається щодня, вилучається по 3-4 гранати, щоб було теж зрозуміло. На жаль, здійснюється більше злочинів за допомогою вогнепальної зброї, за допомогою вибухівки. І це ознака теж сьогоднішньої доби. Раніше було дещо менше, от якраз кількість вбивств цього зменшилася, але за допомогою вогнепальної зброї кількість вбивств збільшилася у нас в Україні. Ну, це той виклик, який, напевно, що ми будемо долати спільно з подоланням інших викликів, які називаються економічна ситуація, які називаються війна, бойові дії, відповідної кількість цієї зброї. Зброя вилучається, постійно проводяться місячники по здачі зброї. Таких місячників впродовж року буває по 2, по 3. А крім того, проводяться спецоперації по виявленню такої зброї нелегальної. І в межах цих спецоперацій справді ми виявляємо тисячі одиниць вогнепальної зброї. Яким чином можна вирішити цю проблему з нелегальною зброєю в Україні? Ось ці місячники здачі, вони допомагають якимось чином владнати цю ситуацію? Чи все ж таки якось Звичайно, допомагають. чи будете взагалі щось робити на законодавчому рівні, маю на увазі? Ну, от взагалі стосовно того, щоб легалізувати зброю або якось... У нас в Україні більше, ніж достатньо легалізованої зброї. У нас 1 200 000 одиниць вогнепальної зброї, які знаходяться на руках у людей абсолютно легально, законно. Це у мисливців, це у спортсменів, у людей, які колекціонують зброю і відповідно оформлюють дозволи собі. У нас немає проблеми громадянину, якщо він має відповідний вік, психічно здоровий і не мав проблем з законом, оформити собі дозвіл на купівлю вогнепальної зброї, повноцінної вогнепальної зброї, в тому числі перероблені для стрільби одиночними пострілами автомати бойові. У нас, якщо і є питання, яке інколи піднімається в суспільстві, то це питання короткоствольної вогнепальної зброї і можливість його прихованого носіння. В цілому, коли йдеться мова про вилучення незаконної зброї, йдеться про всю зброю. Незаконну зброю, в тому числі везуть автомати, кулемети, в тому числі кулемети великокаліберні везуть, в тому числі так звані мухи, так, гранати, ці гранати ті, що вистрілюються, так, стуби. Везуть будь-яку зброю. І мова тут не йдеться, що ця людина собі для самозахисту цю зброю везе. Везе для якоїсь колекції, ну, тобто з різних мотивів. Ну, але ж попередити це можна якось? Чи попереджається? Так, звичайно, зараз це? попереджається. Попереджається, є конкретний кримінальний злочин. Попереджається дорослу людину, коли йому говориш, що ти ж доросла людина, ти сама повинна розуміти, перед тим, як сідаєш ти в потяг або в автобус повний людей, різних, мирних людей, дітей, у тебе повинно бути розуміння, коли ти вставляєш запал в гранату і везеш цю гранату, так, з пункту А в пункт Б. В автобусі. Коли ти заходиш в метро з тими самими гранатами чи з іншою вибухівкою, повинно бути розуміння. Різними такими превентивними заходами. Вони не є унікальними знову ж для України. В усьому світі спілкуються з суспільством, розказують, що, дорогі друзі, зброя потрібна на фронті. Якщо ви маєте бажання мати в руках цю зброю і захищати свою країну і свою сім'ю, будь ласка, оформляйтеся в правоохоронну систему, в поліцію, в Службу безпеки, йдіть в Національну гвардію, йдіть в прикордонну службу, йдіть в Збройні Сили України і там реалізуйте свій чоловічий потенціал, беріть в руки автомати, гранати і відповідно захищайте свою батьківщину. Там вам і гармати дадуть з танками.
Але якщо ви хочете похизуватися один перед одним на мирній території, десь у Києві, у Харкові чи у Львові, і показати, який ви крутий пацан, тому що у нас F1 лімонка, так, у якої убивчий радіус 200 метрів знаходиться осколків, то ми називаємо цих людей злочинцями. Насправді це можуть бути люди, які там хворі на голову, ті, які не сповна розуму, і ще різні інші форми ми можемо називати, так? Але ця людина є злочинцем. І вона повинна нести відповідальність, в тому числі моральну відповідальність з боку суспільства, яке візьме і утримає, можливо, своєю правильною, позитивною позицією, що дорога, молода людина. Якщо ти це зробиш, якщо ти будеш тягнути гранату в мирне місто, і будеш нею хизуватися, ходити там, чи візьмеш автомат собі з патронами незаконно, так, якщо ти недостатньо розумієш, що і як ним треба користуватися, то ми тебе засудимо, категорично засудимо і морально, і здамо тебе до правоохоронної системи, щоб вона тебе фізично ще засудила на термін ув'язнення. От коли в суспільстві буде такий здоровий посил, то воно себе ефективніше захищатиме, ніж те суспільство, яке шукає виправдання для покидька відвертого, який вирішує свої особисті питання вибухом гранат в суді, наприклад. Так? І ми говоримо, а може цей чоловік все-таки там мав якісь благородні цілі? Може він хотів знищити виключно якогось покидька суддю і бандита, і все. Ну а разом з тим 2 студентів на лікарняне ліжко каліками позалишав. Тобто ці люди в усьому цивілізованому світі, в світі, який мислить раціонально, не дозволяє своїм емоціям превалювати над здоровим глуздом, називаються терористами. Ті, які здійснюють таку от вендетту. У нас там теж благородні ідеї. У терориста теж завжди є благородна ідея, а для того, кому потрібно, їх буде 10 цих благородних ідей, заради чого він знищує тисячі людей там, чи десятки людей, здійснюючи свій терористичний акт. Коли суспільство перестане шукати виправдання злочину, тоді ми будемо рухатися в правильному напрямку. Тоді ми швидко поставимо оце правильно, оце неправильно. Отут нам треба рухатися від пункту А в пункт Б зі зрозумілими цінностями, і тоді будуть і зрозумілі наші цілі. Яка взагалі зараз позиція Міністерства внутрішніх справ стосовно легалізації зброї? Цю позицію повинна виробити Верховна Рада. Ми свою позицію говорили десятки разів, сотні разів, в тому числі в цьому ефірі. Верховна Рада України, як законодавчий орган, повинна приймати рішення, враховуючи весь світовий досвід, не маніпулюючи цим світовим досвідом, і враховуючи в тому числі те, що, наприклад, тією країною, в якій найнижчий рівень злочинності, найнижчий рівень вбивств є Японія, цивілізована країна, яка має найвищий рівень життя, один з найвищих рівнів життя в світі, постійно входить в десятку найзаможніших країн, де високий рівень соціального захисту. Там категорично заборонена не тільки вогнепальна, а й холодна зброя. Так? У них катани заборонили і нічого. Тобто нам треба і цей досвід враховувати. Разом з тим досвідом, де, наприклад, дозволена зброя. І от в зваженому діалозі говорити, до якої ступені ми повинні йти в дозволі зброї. І повинні враховувати те, що ті країни, які дозволили собі відносно безконтрольний доступ і необмежений доступ до вогнепальної зброї, на сьогоднішній день дуже серйозно думають, як його обмежити. Включно з класичними Сполученими Штатами Америки. Не говорячи вже про Великобританію, яка вже давно почала обмежувати це, і про Австралію, які давно країни з класичними демократіями, з дуже розвинутою правовою системою, там, де є поняття свободи громадянина, там, де вона реалізовувалася, ця свобода, в тому числі в доступі до вогнепальної зброї, але вже впродовж багатьох років вони дуже серйозно обмежують доступ різних категорій громадян до цієї вогнепальної зброї, таким чином захищаючи суспільний інтерес. І таким чином даючи чудову демонстрацію по кількості зменшення злочинів за допомогою вогнепальної зброї. Ще до одного питання хочу з вами перейти. Дуже популярне інноваторство, я не знаю, як це можна назвати, от вербування дітей. Я маю на увазі «Синій кіт», ось ці через соціальні мережі вербування дітей. Якими даними зараз можете поділитися? Тому що Сергій Князєв згадував про попередження. Близько 1000 таких акаунтів, з яких поширювався цей контент, були заблоковані. Наша позиція зараз, з якою ми дуже зверталися до нашого громадянського суспільства, дуже цивілізованого і дуже розумного, що дорогі тати, мами, дорогі журналісти,
Значить, для дитини ото заборонений плід, він солодший, так? І чим більше ми про це говоримо, через що поліція менше говорить про ці речі, вони локалізовані тоді, коли про них менше балакають. Кіберполіція виявляє, це один з елементів кіберзлочинності, виявляє ті акаунти, з яких поширюються подібні речі, притягуються інколи до відповідальності, хоча часто вони знаходяться на території інших держав. За допомогою того, що заборонили в Україні Facebook, Однокласники, ми таким чином заборонили канали поширення цієї зарази в українському середовищі. І зараз у нас значно менше, набагато менше, на порядок менше фіксується подібних проявів. Убережіть своїх дітей тим, що не рекламуйте додатково, в тому числі через засоби масової інформації. Не треба цієї паніки. Якщо є одиночні випадки, вирішуйте їх з правоохоронною системою і будьте уважні до своїх дітей. Єдина рекомендація – поговоріть інколи з сином, з дочкою, якщо у вас там не зовсім втрачені місточки для комунікації. Я сподіваюся, що у більшості батьків вони не втрачаються ніколи. То поговоріть з ними спокійно на цей предмет, щоб після тих розмов і після тих інформацій, які вони побачили в засобах масової інформації, у них не виникло додаткове бажання там, поцікавитися, як живуть там круті мальчики і дівчатки, а щоб навпаки вони розуміли, що це глупості, що це для нерозумних діток, недалеких, скажімо, і для тих людей, у яких немає майбутнього. Сергій Князєв сьогодні на підсумковому брифінгу, коли звітував, то сказав, що з початку 2017 року в ході проведення спеціальних операцій було вбито 6 поліцейських. Також Князєв розповів, що незважаючи на це, за минулі 2 роки правоохоронці рідше гинуть під час спецоперації. От згадується одразу резонансне затримання у Дніпрі, коли 2 поліцейських було вбито. От після цих випадків, чи проводять якісь додаткові курси для патрульних, чи навчають їх зараз обороні, правильним діям, щоб уникнути таких от ситуацій на кшталт цієї у Дніпрі? Треба бути чесними. Поліцейська робота – це та робота, яка передбачає, що людина повинна врятувати життя і здоров'я інших людей, часто ризикуючи власним життям і здоров'ям. Через те вона передбачає певний ступінь ризику, в тому числі ризику власним життям. У нас, на жаль, з початку 2014 року, під час виконання якраз от обов'язків, не пов'язаних з бойовими діями, там статистика буде інша, але обов'язків поліцейського по виявленню злочинця, по затриманню злочинця або ліквідацію злочинних груп, загинуло 19 поліцейських. Зараз, можливо, 20, да, це дані там 2 місяців тому. У нас отримали поранення тільки в цьому році, теж виконуючи поліцейські функції, близько 1500 поліцейських, більше ніж 1400 поліцейських. Так? І зрозуміло, що це, це як? Це ціна, яку платить країна, в тому числі за те, щоб в державі люди почувалися себе безпечнішими. Так, питання, як захиститися поліцейському, це питання в тому числі його професіоналізму. Але, знову ж, кожен раз це питання буде другорядним. Перше питання, яке стоїть перед поліцейським, і на це орієнтуються поліцейські і в Україні, і в усьому світі, який можна назвати цивілізованим, врятувати тих людей, яких ти повинен врятувати, потім врятувати себе. Рятують себе – це більш професійні дії, більш злагоджена координація, розуміння алгоритму дій в тій чи іншій ситуації, не підставлятися в якийсь там черговий раз під кулю, коли розумієш, що злочинець може бути озброєний. Тобто безліч ситуацій і багато достатньо алгоритмів поведінки, які в межах навчань, тренувань так само відпрацьовуються. І ми сподіваємося, що трагічних випадків у нас в Україні буде менше, але разом з тим розуміємо, що поки що в усьому світі не вироблено знову ж такого варіанту, щоб поліцейські не гинули.
Ще одне питання. Враховуючи, знов ж таки, це більше ставлю питання, які турбують суспільство. От суспільство поділилося на два, да? Можна так сказати, види. Коли ми бачимо у соціальних мережах якісь резонансні такі затримання, згадайте, днями в Одесі затримали одну з очільницю ради Одеської, я не пам'ятаю точно так, її посаду. Потім, коли бачимо, що патрульні, вони і хотіли б, керівник відділу міської ради в нетверезому вигляді, яка зневажала. І от деякі, перша частина суспільства, каже, що поліцейським треба надати більше повноважень. Інша частина цього суспільства каже, що цього не можна робити. Бо інакше ми будуємо поліцейську державу. Так. Будь ласка, позиція МВС стосовно цього. В оцих усіх дилемах, які виникають, то треба просто шукати якраз здоровий і розумний баланс. Ми повинні, звичайно, бути зацікавлені в тому, щоб не створити поліцейську державу, щоб не створити елементи тоталітарних, безконтрольних, несистемних органів, які будуть якимось чином тероризувати суспільство. Бо Україна вже це бачила. У нас в Україні вже були створені ВЧК, КГБ, НКВД, які були державою в державі, і які створювали своє розуміння, що таке хорошо, що таке плохо. В демократичних державах це неприйнятно, і через те система стримувань, противаг, балансів в системі влади, в системі правоохоронних органів, вона вкрай важлива. І коли ми говоримо зараз про розвиток поліцейської системи, ми розуміємо, що з одного боку ми повинні зробити її сильною, ефективною. І це не може бути система, яка працює виключно для селфі. Це повинна бути система, яка затримує злочинців, інколи робить їм боляче для того, щоб врятувати суспільство. І ви пам'ятаєте, та дискусія 15-го року, тоді, коли вийшли перші поліцейські, добре, коли сфотографуються, а коли кладуть обличчям в асфальт нетверезу особу, яка матюкається на вулицю, ви подивіться, що вони роблять. Вони ж обіжають людину. Чим далі, тим більше суспільство повинно розуміти, що крім того, що їм хочеться привабливу поліцейську, привабливу і на обличчя, на зовнішній вигляд, і усміхнену поліцейську систему, але треба і професійного поліцейського, який буде рятувати його на вулиці. І далі ми говоримо, що оці дві риси треба поєднати в одному. І як це зробити? Україна рухається в цьому напрямку. Так, не все відразу у нас виходить, інколи бувають ці дисбаланси, але система, скажімо, справляється з цими викликами. І питання в тому, що ми так само ведемо діалог з суспільством, що, дороге суспільство, давайте і собі ставити все-таки пріоритети. Ми хочемо бачити сильну, красиву, адекватну поліцію національну, яка нас захищає, і яка є комунікабельною, яка є для нас зрозумілою і частиною нас. І через те перегинати в той чи інший бік просто неприпустимо. Що стосується покарання конкретних осіб, ми бачимо зараз, що поліцейська система відмовилася від того, що у нас є недоторкані, у нас немає недоторканих зараз, і судді, і прокурори несуть відповідальність, і поліцейські несуть відповідальність. І так само ця статистика сьогодні була надана. У нас 350 поліцейських за цей рік були притягнуті до відповідальності, з них 51 отримали реальні вироки і терміни ув'язнення. Тобто маємо ситуацію тоді, коли ми і самі очищаємо, і звертаємося до суспільства. Давайте теж формувати здорову психологію. Якщо особа сідає п'яна за кермом, вона повинна бути притягнута до відповідальності. Суспільство повинно себе захищати, в тому числі додатковими покараннями для водіїв, які порушують правила дорожнього руху. І це ми не додатковий інструмент даємо в руки поліції, це ми додатковий захист даємо суспільству, щоб більше людей залишилося живими, здоровими. Менше хвилин лишається до кінця ефіру. Коротко, будь ласка, чи буде на свята посилений режим охорони правопорядку? Звичайно. Ми розуміємо, що мільйони українців вийдуть до ялинок. Ми розуміємо, що українці будуть повноцінно святкувати Новий рік, Різдво, будуть святкувати на площах, будуть святкувати десь в залах концертних, будуть святкувати в себе в домівках. Ми звертаємося до цих людей. Будьте обережні, пам'ятайте, що ваша радість не повинна приносити суму іншим людям, так, не завдавайте шкоди іншим людям, відповідно. П'ючи, пам'ятайте завжди міру і пам'ятайте про техніку безпеки з тим, щоб, знову ж
ж Новий рік приносив знову ж тільки радісні, і Різдво приносили тільки радісні моменти, щоб ви після того не несли ні матеріальних втрат, ні фізичних, ні моральних втрат внаслідок того, що десь там не проконтролювали себе. Поліцейських буде понад 10 тисяч додатково залучено до чергування. Крім того, близько 7 тисяч буде представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але важливо, щоб кожна людина так само контролювала себе під час проведення цих масових заходів, під час гулянь різних. Це і поведінка в натовпі, це і поведінка на воді, тому що багато вихідних днів, коли ви будете виходити там порибалити чи на водохреща схочете покупатися. Це і пожежонебезпечні речі, пов'язані з ялинкою. Тобто всім веселих свят, і пам'ятайте, що важливо, щоб ми всі залишилися живими, здоровими і ще сильнішими, ще згуртованішими після цих свят. Дякую вам дуже, Іване. Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ, був гостем цієї години в нашій студії. Одразу коротко проанонсую, що гостем наступної години буде Ігор Романенко, генерал-лейтенант запасу, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. За 5 хвилин в ефірі АТР новини «Заман». Залишайтесь з нами.